Київ-Ужгород. Відтепер цим напрямком залізниці рухатиметься швидкісний потяг «Інтерсіті». 5 листопада в нас змінюється розклад руху поїздів. На вокзал Ужгород планується «Інтерсіті». Він складається із трансформерів, це вагони-трансформери, вони «Інтерсіті». І також, коли буде прямувати в нічний час, там будуть спальні місця. Із Києва потяг відправлятиметься о 13:08 і в Ужгороді буде вже о 2:05. У зворотньому напрямку з Ужгорода ним можна виїхати о 4:56 ранку, а вже о 18:30 «Інтерсіті» прибуде у столицю. Ціни на швидкісний потяг різні, в залежності від класу. Найдешевше буде придбати сидячий другий клас, його вартість від 460 гривень, категорія «Люкс» – від 2300 гривень. Крім того, в «Укрзалізниці» повідомляють про зміну графіки в руху деяких потягів. Розклад руху ви можете ознайомитись і плануємо працювати далі на користь пасажирам. Наразі в «Укрзалізниці» працюють над запуском потяга «Карпатський експрес». Це транзитний транспортний коридор через територію Румунії по широкій колії без пересадок. Маршрут прямування потяга планується Ужгород до Івано-Франківська з проїздом до Румунії.